сьогоднішній день. Бо в нас сьогодні реально з'явилася така можливість. Ми дуже багато робили змін до цього, правда? Дуже багато робили змін, і критерії різні були підходи до того, як правильно це зробити, чи потрібна людина стояти в центрі зайнятості, чи не потрібна. А можливо, людина не хоче ставати в центр зайнятості, а хоче працювати. І в нас таких дуже багато сьогодні. Тобто не обов'язково сьогодні казати, що давайте будемо приймати до комунальних підприємств. Я, можливо, трошки не розбираюся в чомусь, але я знаю точно, що якщо є вакансія в комунальному підприємстві, то йому не обов'язково проходити щабель через центр зайнятості. Йому може прийти, подати свою вакансію, якщо його беруть, то його роботи. Тобто я з ваших слів просто зрозумів, що ну як так, давайте їх вибирати, давайте дивитися, питань нема. За вакансії вони подадуться на центр зайнятості. Якщо люди підійдуть по критеріям, вони не будуть судимі, вони будуть адекватні в першу чергу. В першу чергу ми в цьому закладуємо відповідну довідку у проходженні психологічної реабілітації. І це основа європейська, і в першу чергу американська. Коли людина приходить з війни і хоче працевлаштуватись, йому задають це питання. Будь ласка, ваш паспорт. Ваш там ще якісь документи і ваша довідка о тому, що ви пройшли психологічну реабілітацію. Вона видається після того, як дійсно людина пройшла психологічну реабілітацію. Тобто держава має впевненість, що ця людина є адекватна, вона є готова до роботи соціуму. Тобто в цьому дуже багато зібрали правильних речей, але насправді ми дуже бажаємо, щоб воно дійсно пройшло, як воно є, що ми обговорили це. Бо на сьогоднішній день це поки що питання, я так розумію, що воно проходило ну, бюджетні комісії, так? Поки що ні. Ну, поки що ні. Ну, ми так попередньо, що ми зможемо працевлаштувати 50 осіб. 50 учасників АТО сьогодні зможуть отримати роботу і отримати заробітну платню, яку, в принципі, на сьогоднішній день похарчуватись можливо.